Друзі, добрий вечір усім, хто разом з нами. Україна знову у центрі уваги світових топ-політиків. Після зустрічі з держсекретарем США голова МЗС Німеччини заявив про необхідність пожвавити нормандський формат. Як саме? І, зрештою, коли вже нам чекати миру на Донбасі? Цю надважливу тему сьогодні ми обговоримо з нашими гостями. Разом зі мною Федір Веніславський, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Добрий вечір, вітаю. Доброго вечора. Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос». Вітання вам. Вітаю. Дякую, що цієї пізньої години ви до нас завітали. Нам справді є що обговорити в контексті дуже важливих заяв, які звучать нині на адресу України, в контексті вирішення ситуації на Донбасі, та ще й з підключенням Сполучених Штатів Америки. Хайко Мас, це голова зовнішньополітичного відомства ФРН, заявив про те, що потрібне пожвавлення, динаміка в рамках нормандського формату. І все б нічого, все б це звучало як банальність, якби це не було в розмові з держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Ось тут далі буде інтрига. Зараз слухаємо Хайко Маса і продовжимо обговорення. Будь ласка. Ми говорили і про Україну, про переговори в форматі нормандської четвірки. Мінські угоди повинні бути реалізовані в нормандському форматі. Нам потрібна нова динаміка. Для цього ми наразі працюємо над змістовними передумовами для міністерської зустрічі. Хайко Маас, міністр закордонних справ Німеччини. Це не просто заява представника зовнішньополітичного відомства, голови зовнішньополітичного відомства, яка стосується Донбасу. Пожвавлення в рамках вирішення цієї ситуації, цього конфлікту, війни, відбулася після Женеви. Так, коли зустрілися два президенти, президент Росії, президент Сполучених Штатів Америки, і обговорювали Україну. З публічних заяв ми чули про те, що, ну, коротко, і президент Росії, і президент Сполучених Штатів про це сказали, але те, що відбулось потім, насправді дає ось нам таку змогу це все всеосяжно обговорити. Тому що Вікторія Нуланд, яка була присутня на цих перемовинах, сказала про дуже важливі речі, я про них трішки згодом нагадаю. Представники російської сторони, зокрема, Козак також про це сказав. І роль Сполучених Штатів Америки тепер вже фактично у врегулюванні ситуації на Донбасі. В чому вона, на ваш погляд, пане Федоре, чим Сполучені Штати зможуть допомогти і якою буде їхня роль? Тому що ні з того, ні з цього раптом Сполучені Штати тепер долучаються до вирішення цього конфлікту. Вони нам допомагали, безперечно, вони були незримо в цьому присутні, але тепер фізично вже, тому що представники будуть проробляти, як сказали в російській делегації, передумови до вирішення ситуації. Як на це ви дивитесь? Ну, по-перше, я хотів би, щоб ми оцінювали ситуацію і напередодні Женеви, тому що ті заяви, які лунали на саміті Сполучені Штати НАТО, Сполучені Штати ЄС, і особливо заяви пана Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, про те, що, по-перше, територія України є цілісною, недоторканною, і державний суверенітет є беззаперечним у міжнародно визнаних кордонах, це перше. По-друге, що Росія не може визнавати якісь умови для членства України в НАТО. Це дуже потужні сигнали, які були не випадково озвучені напередодні саміту між президентами двох країн. І в результаті цих перемовин, хоча різні інтерпретації, ми побачили, що є один письмовий документ, під яким стоїть письмова підпись Російської Федерації, це Мінські угоди. Так. І після цього якраз представники зовнішньополітичних відомств заявили, що треба і пожвавлювати нормандський формат, і актуалізувати Мінські угоди. Але тут треба чітко розуміти, що напередодні і в різний час звучали заяви, в тому числі пані Меркель, яка говорила, що Мінські угоди не є закам'янілими, і вони мають бути розглянуті з огляду на безпекові умови для України. А це означає, що дійсно ми маємо зараз унікальну можливість, коли Сполучені Штати долучаться до цього процесу, змінити послідовність виконання Мінських угод, і це дозволить забезпечити повернення суверенітету України над тимчасово окупованими територіями. А мова йде, за великим рахунком, лише про зміну оцього політичного і безпекового факторів, про які всі говорять. Добре, в такому разі, скажіть нам, будь ласка, пане Романе, а чи подається Російська Федерація на зміну пріоритетності виконання пунктів, які означені в Мінських угодах? Тому що Володимир Путін після зустрічі з Байденом сказав про те, що нібито Україна запропонувала, воно не відповідає тому, що зафіксовано в Мінських угодах, які були підписані, нагадаю, Леонідом Кучмою з української сторони, Хайді Тель-Авіні з ОБСЄ, з Урабовим зі сторони Російської Федерації. Байден якраз сказав про те, якщо ми пам'ятаємо, що мінські умови, мінські угоди мають право на життя, але потрібно переглядати їх послідовність. Да. Саме раз. І після цього ми Байден про це сказав? Байден сказав. Я про це не чув. Да. Він сказав, що потрібно там не
не переглядати, там є питання до їх послідовності. Так. Да, він сказав це. І після цього Німеччина зараз заявляє, що якраз Мінські угоди потрібно виконувати. І тут можна з різних сторін підходити, дивитися про те, що, можливо, це реакція на те, що сказав Байден. Байден сказав, що вони більш гнучкі, але Німеччина зараз, для чого вона робить заяву, що потрібно от, повертатися до Мінських угод і працювати саме по ним. На рахунок того, що ви кажете, там, чи дозволить втручання нам вирішити цю проблему, наприклад, на сході нашої країни. Сполучені Штати, звісно, розглядають Україну, зокрема, в таких в геополітичному плані. Да? І вони розуміють, що Україна, на жаль, зараз не є супергравцем в геополітиці, ми не є суб'єктом геополітики. І коли була зустріч і розмовляли про Україну, розмовляли ще раз як про один із суб'єктів. Так само, як і про Іран, так само, як і про інші країни, які є в сфері впливу і той же Російської Федерації, і Сполучених Штатів. Тому я, розуміючи те, як поводиться Російська Федерація і як вона налаштована на те, щоб не допустити Україну в НАТО, на найближчий час, на найближчі там 10-15 років, вони не будуть Донбас випускати зі своєї сфери впливу, і вони будуть робити все можливе, щоб Донбас залишався під контролем бойовиків. В такому разі, яка цінність заяв президентів, яка цінність заяв радників і глав зовнішньополітичних відомств про зміну ось цих пунктів виконання Мінських угод, якщо росіяни на це не підуть? Ще раз показати підтримку Україні, показати Путіну, що подальші кроки до ескалації, там захоплення інших територій, вони неможливі і проти цього будуть, ну, цьому будуть протидіяти. Але, зокрема, ніхто не дасть можливості вже на тій території, на якій закріпилась Російська Федерація, правомірно звідти піти. Це, ну, на найближчі 10-15 років. Дивіться, яка позиція взагалі Путіна. Цим, що Путін знаходиться зараз на наших територіях, він показує всій Європі і всьому світу, що Україна є ненадійним партнером, що це є нестабільний регіон, з який не можна вкладати інвестиції, з яким не можна працювати, і що саме Росія є тим фактором, який може відповідати за стабільність в регіоні. От вони зараз себе намагаються так подати. Добре, зрозуміло. І задача України зараз показувати, що саме Росія є якраз і дестабілізатором в регіоні, всьому світу, і протидіяти оцим от наратим. Тому що Росія зараз переконала навіть деякі країни Європи, що вона відповідає от за стабільність в регіоні. Дякую, Романе. Пане Федоре, дивіться, просте запитання. Значить, те, що є запитання до Мінська-2, у всіх є ці запитання, безперечно. Але якщо росіяни непохитні в пунктах, які прописані в Мінську, перше, друге, третє, четверте, п'яте, є питання навіть до першого пункту, тому що вогонь з їхньої сторони не, ну, він не припинений. Все, він не працює в Мінську, тому що перший пункт не виконаний. Але є політична частина, про яку ви згадали, є безпекова частина. Склалось так історично, що політична частина лежить виконання, саме імплементація, після безпекової. Перепрошую, безпекова після політичної. Ну, це що має бути? Це має бути там двосторонньо, як, пам'ятаєте, Курт Волкер, спецпредставник зі Штатів був. Це буде такий формат, коли будуть вмовляти росіян або, там, я не знаю, вже в ультимативній формі Україна буде тут підключатися з європейськими партнерами. Або як ми, яким чином ми хочемо передвинути усі пункти? Ви знаєте, тут треба знову ж таки оцінювати сукупність всіх заяв і сукупність усіх умов, про які ми з вами говоримо. З одного боку, ми маємо заяви політичного керівництва Російської Федерації про те, що вони нібито запросили Сполучені Штати Америки долучитися до цього процесу. Да. В якому форматі, можливо, в тому, про який ви щойно згадали, коли був Курт Волкер. Волкер-Сурков. Да, і був представник політичної влади Російської Федерації. Якщо це буде зараз на рівні якихось таких також представників, це вже дуже позитивний момент. Але з іншого боку, я хочу зачитати пряму мову Вікторії Нуланд. Думаю, що ми почнемо серйозні консультації з нашими українськими партнерами щодо того, як вони бачать Мінські угоди і як вони будуть рухатися до їх реалізації. Да. І тоді ми подивимося, чи є потенційні підстави для нас бути задіяними. Абсолютно. Тобто в даному випадку ми говоримо про те, що Вікторія Нуланд, яка була присутня під час перемовин, вона побачила, що, по-перше, ну, це визнають всі, Мінські угоди зараз є єдиним документом, який хоч якимось чином врегульовує послідовність дій, а з іншого боку, вона заявила, що треба провести консультації з українською стороною, і якщо українська сторона побачить, що забезпечується її безпека, а безпека в даному випадку, в тому числі і проведення мирних виборів на тимчасово окупованих територіях, на яких не може бути військових дій. І тому оці переставлення акцентів, я думаю, що після задіяння Сполучених Штатів Америки, скажімо так, не можна бути 100% переконаним, що Російська Федерація піде на поступки, але те, що ми можемо мати якийсь більш суттєвий тиск і мотивацію, це однозначно. Скажіть, будь ласка, пане Романе, якщо говорити, зокрема, про те,
коли це може бути напрацьовано, коли буде конкретний результат. Коли ми дізнаємось про формат, в якому будуть задіяні Сполучені Штати Америки, коли ми дізнаємось про ось той трек, в якому ми будемо рухатись, коли буде ось така послідовність, і з цим згодні всі сторони. Коли, зрештою, почнуться якісь процеси і безпекові, і, ну, в тому числі політичні. Як би до цього дійсно не ставитися? Питання до нашого Міністерства закордонних справ і до Офісу Президента, і, зокрема, як вони налагодять комунікацію, зокрема, з нашими партнерами, і дуже і багато чого буде залежати взагалі від готовності Російської Федерації дати команду своїм там підконтрольним територіям, ДНР, ЛНР, так званим квазіреспублікам, щоб вони були готові до, ну, до перемовин. Тому що ми знаємо, що вони діють чітко під їх вказівкою, і це буде ще залежати від багатьох факторів, які будуть після цього Женевської зустрічі. Я вважаю безпосередньо, що там було багато домовленостей, і вони будуть зараз в геополітичному плані виконуватись. І, зокрема, буде Сполучені Штати і Російська Федерація будуть дивитися, як хто виконує свої домовленості, і з цього буде випливати на поступки, які Росія зможе піти на Сході. Але я ще раз скажу, що я впевнений в тому, що Російська Федерація, розуміючи бажання НАТО йти на розвиватись на схід, вона це тримає козирем, щоб цього не допустити. І тут потрібно політичне рішення з боку НАТО, щоб його один раз прийняти, ризикуючи. Дійсно, це є ризик, згідно статті 5, ризик, це є, і прийняти політичне рішення, чи взяти нас, чи надати нам можливість розвиватися самостійно. По строках я хочу сказати, також нагадати, вірніше, що пан Байден, коли розмовляв з паном Путіним, і після того, як дав прес-конференцію, він заявив, що для Російської Федерації щодо поступок чи урегулювання ситуації на війни з Україною дається строк до кінця цього року. Угу. Це по-перше. По-друге, я хочу нагадати, зараз ідуть перемовини щодо двосторонньої зустрічі між президентом України і президентом Сполучених Штатів, тобто візитом президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, який має відбутися влітку. Тобто я прогнозую, що ми на початок наступного політичного сезону вересень місяць вже отримаємо більш-менш зрозумілу систему координат, в якій ми далі будемо жити в аспекті врегулювання цього конфлікту. Давайте тоді обговоримо візит президента до США, потім візит президента Зеленського до Берліну. З чим поїде президент Зеленський до Сполучених Штатів Америки? Окрім реформи, фінансування, корупції, всі ці загальноприйняті так в дипломатії заяви, що буде от конкретно з приводу Донбасу? Безпекова ситуація України і майбутнє членство України в НАТО – це ті основні тези, які президент України вже неодноразово висловлював, що він буде їх обговорювати з політичним керівництвом Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що якраз безпекова складова України, в тому числі у відносинах на сході України, у відносинах з приводу Криму, Кримська платформа – це будуть ті ключові питання, які окрім корупції, фінансів і інших важливих питань будуть вирішуватися. Пане Романе. Тут треба питати в президента, і я думаю, що... Ну, просто цікаво ваші думки. Да, ну, я маю на увазі, з чим він конкретно. Безперечно. Да, ми можемо тільки думати. Я би хотів, скажімо так, я, ну, підтримуючи колегу, дійсно, це дуже важливі питання, безпекові. І зараз, зокрема, що щодо цього додати, це розглядати партнерство, може, не в рамках НАТО, а в рамках безпосередньо і... Союзників. Союзників, да. Ми повинні розуміти, що зараз, коли ми не отримали ПДЧ, але ми є партнером НАТО, нам потрібно рухатись. І поки питання, ну, залишилось, поки ми там виконуємо якісь там домашні завдання, хто як це називає, ми повинні шукати все-таки союзників, ми повинні дивитися, як Європа реагує на Російську Федерацію. Зараз там, аналізуючи засоби масової інформації, там змінилася влада в Італії, наприклад. Да. Да, в них є свої амбіції, вони теж почали виступати, ну, зараз проти агресивної поведінки Російської Федерації. Потрібно там посилюватись. Зокрема, якщо ще додати до Сполучених Штатів, нам зараз конче потрібно закріплюватись зброєю. І не просто звичайною зброєю, не просто летальною, там, стрілецькою зброєю, стримування. У нас зараз, от ми з колегою в Комітеті нацбезпеки і оборони, у нас зараз дуже є багато питань по нашим повітряним силам. І, зокрема, у нас є питання по флоту, який ми намагаємося відновити, але це дуже дорого зараз. І навіть якщо Україна буде намагатися витрачати весь свій бюджет, ми ніколи не догонимо
саму Російську Федерацію, тому що вони більш у цьому плані, да. І тут потрібна зараз допомога. Ну, на рахунок того, що ми будемо форпостом демократії, на рахунок того, що ми будемо завжди надійним партнером, але нам зараз потрібно те, на що можна спертися. Зброя стримування, розвивати ВВС, ВМС, там, строїти ракети, але це потрібно вже зараз. Зрозуміло. Ми потрібно мати підтримку. Пане Федоре, пан Роман сказав про те, що там змінилась позиція, зокрема, у італійців, коли відбулася зміна влади. А знаєте, в кого позиція точно змінилась без зміни влади? У Німеччини і у Франції. Чомусь раптово. Тому що в 2014 році, коли відбулася анексія Російської Федерації Криму, тоді серед інших санкцій, секторальних, економічних, персональних і так далі, тому подібне, була скасована одна важлива дипломатична штука. Вибачте за таке сленгове слово. Мова йде про саміт ЄС-Росія. Вчора Ангела Меркель каже про те, що давайте долучати російську сторону до цього саміту. Давайте поновлювати цей саміт. ЄС-Російська Федерація. Пан Макрон, друг Володимира Зеленського, як здавалося, підтримує це. Себастьян Курц, канцлер Австрії, це підтримує. На щастя, багато країн, які є союзниками України дійсно, і вони це послідовно відстоюють. Там Польща, наприклад, країни Балтії і так далі, вони кажуть про те, що ні, це не можна робити. Якщо Крим не деанексовано, якщо війська Росії на Донбасі, який привід тоді проводити такий саміт? Ну, мені просто цікаво, чому це? На моє переконання, точно підстав для проведення, для повернення Російської Федерації на саміт ЄС точно немає ніяких підстав, доки триває агресія і не зникли ті обставини, які фактично, як ви правильно сказали, послугували застосуванню таких асиметричних дій з боку, асиметричних з боку наших європейських партнерів. Але коли ми говоримо про Німеччину, треба знову ж таки враховувати, як сказав мій колега Роман, там також має місце дуже істотна політична складова, тому що скоро вибори, і ми знаємо, що від різних політичних сил, які можуть потенційно сформувати уряд і мати свого канцлера, там лунають абсолютно діаметрально протилежні заяви. І якщо ми говоримо про якраз ініціативу пані Меркель, яку підтримав Макрон щодо повернення, то це також, я переконаний, гра на внутрішню публіку, яка і пані Меркель, точніше, її політична сила, її партія намагається тим самим отримати певну прихильність свого електорату. А яка тоді цінність, вибачте, за тавтологію, європейським цінностям? Ви знаєте, от це саме головне питання і саме головна проблема. Тому що, за великим рахунком, от якщо абстрагуватися від того, що є якісь політичні складові, те, що зараз ми маємо у медійному міжнародному просторі, воно нагадує ту ідею Росії, яка була фактично озвучена аналітиками в 2014 році. Коли вони анексували, чи тимчасово окупували, зробили незаконну спробу анексії Автономної Республіки Крим і розв'язали війну на Сході, тоді всі аналітики говорили, що Путін і політична влада використовує ситуацію на Донбасі як розмінну карту для того, щоб потім забули всі про Крим. І зараз, на превеликий жаль, дещо це починає справджуватися вже конкретних заявах. І тому, ви знаєте, якраз оця ідея нашої політичної сили щодо Кримської платформи, повернення Криму на міжнародну арену і вчорашні події з есмінцем Великої Британії, який йшов по територіальних водах України біля Криму, вони лише актуалізують цю проблему, а наші союзники Прибалти, Польща, Португалія, Голландія, Румунія, вони якраз підтримують, що не можна зараз ставити взагалі питання про повернення Росії. І це дуже серйозні заяви зробила з цього приводу, навіть вони такі радикальніші, ніж іноді США. Ви про есмінець чи про саміт ЄС? По есмінці, ось заяви на рахунок есмінця, вони підтримали чітко територіальні води, і вони ще раз сказали, що таке, що Крим – це Україна, ми завжди це будемо підтримувати. І зараз ми бачимо якраз, що Британія, от з усіх європейських країн, підтримка Британії якраз наростає. Але ж розумієте, що це не просто так відбувається? Ми звичайно розуміємо, але дивіться, у нас, ми вже раз казали про те, що Україна за 30 років, ну давайте будемо реалістами, втратила суб'єктність. Ми кажемо про демократію, але реальна демократія в нас не багато років. До цього у нас були комуністи, які поміняли партбілети, сказали, так, люди, що вам цікаво? Демократія, будемо демократами. І нам зараз потрібно вибудовувати своє суспільство, вибудовувати нових політиків для того, щоб вони розуміли, що це таке. І ми зараз
повинні працювати з усіма тими, хто хоче працювати і дає можливість нам вижити от цій ситуації, яка склалася. У нас зараз більше 2000 кордонів з Російською Федерацією, яка є агресором, і вони зараз підгрібають ще більше зону впливу на Білорусь, ще 1080, да. І це проблема, і економічна в тому числі. Це нові військові частини, це мобілізація, це удар по нашій економіці. Тому нас, ну, звісно, потрібно, щоб наше Міністерство закордонних справ шукало нам союзників, ми повинні працювати в цьому напрямку. Пане Федоре, чи не здається вам, що відбувається підміна понять? Тому що Сполучені Штати Америки є стратегічним союзником України. Значить, вони нас завжди підтримують, вони надають фінансову, там, військову підтримку і так далі, тому подібне. Але коли ми зафіксували євроінтеграційний курс в Конституції, цього прагне українське суспільство, Майдан якраз збирався задля цього, це зафіксовано в Конституції, тепер же фактично це курс України, української влади, другої влади після, ну, після Майдану. Так? І ми кажемо, в нас є курс там, в Європейський Союз. Нам в Європі кажуть, хлопці, окей, давайте виправляйте справи з корупцією, проводьте реформи, значить, і в такому разі ми подумаємо, що можна імплементувати частину, значить, асоціацію, яку ми підписали, в такому разі ми подумаємо, як там будуть з цим справи складатись. Ми хочемо в НАТО. Окей, давайте виконуйте реформи, боріть корупцію, каже пан Байден. Але ми бачимо, що в НАТО є країни, які так само, вибачте, Північна Македонія по індексу корупції на тому самому фактично ще блюсі, що і Україна знаходиться. Сили, значить, Збройні сили України, хіба вони поступаються, наприклад, Чорногорії або там іншій країні НАТО? Я в цьому сумніваюся абсолютно. Або там, наприклад, коли нас запевняє пан Блінкен, що не буде реалізований Північний потік, коли приїздить в Київ, а потім Сполучені Штати вмивають руки і не запроваджують санкції, Північний потік дозволяють добудувати. Ми в якійсь дивній позиції з нашими партнерами. Ми зафіксували курс, ми прагнемо сюди, а вони нам кажуть про те, що у вас буде класне майбутнє, але по факту, по справі, ми бачимо абсолютно різні речі. Абсолютно погоджуюсь з вами, що тут є певна непослідовність з боку наших партнерів, стратегічних партнерів і взагалі країн-членів НАТО щодо розгляду політичного аспекту членства України в цій організації колективної безпеки. Тому що якщо згадати 2008 рік, коли звучало те, що Україна в принципі вже готова отримати план дій щодо членства, були виставлені певні умови, яких Україна вже давно виконала. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми вже близько 290, майже 300 стандартів з точки зору законодавства, взаємодії військ і так далі, привели у відповідність до НАТО. І зараз вони говорять, треба ще виконати. То я тут хочу якраз звернутися до слів нашого міністра закордонних справ, який чітко, однозначно сказав, колеги, вже пора би чітко визначити, які саме дії ви від нас конкретно очікуєте, а не говорити про те, що ви маєте ще щось зробити, да. не конкретизуючи що. Але, ви знаєте, отут я думаю, що якраз і наш парламентський комітет, в якому ми з Романом колеги з питань національної безпеки, оборони і розвідки, і комісія Україна-НАТО, і міжпарламентська делегація України-НАТО мають консолідувати свої зусилля, щоб працювати з тими державами, які на сьогоднішній день не бачать Україну в НАТО. І як ми ці всі, оці політичну протидію поборемо спільними зусиллями, то шлях до членства значно скоротиться. Ви маєте на увазі двосторонні якісь договори з 30 членами НАТО, щоб потім не було впливу Росії? Коли... Що треба на рівні парламентів, на рівні нашого комітету, ми це обговорювали, працювати з конкретними парламентами тих країн, які сумніваються в можливості на даний момент бути країною-членом. Вибачте, переб'ю, пане Романе, але продовжимо за 2 хвилини. Буквально зараз реклама, яка мене дуже швидко, і повертаємось. Друзі, добрий вечір всім ще раз. Програма «Акцент», телеканал НТН. Дякую, що цієї пізні години ви разом з нами. Мене звати Юрій Бібік. Поруч зі мною Федір Веніславський, Роман Костенко, народні депутати України. Ми говоримо, зокрема, та про все. І про там майбутню інтеграцію України до НАТО, і про наші відносини з Європейським Союзом. І починали, зокрема, про врегулювання ситуації на Донбасі, на конкретних прикладах, в рамках конкретних форматів, які, можливо, також матимуть місце в нашому політичному житті. В завершенні давайте поговоримо про військові навчання «Сібриз» 2020. Один, які от-от стартуватимуть в Україні, так? Це наймасштабніші навчання за роки існування ось цієї програми. З 96-го року. Дякую дуже, пане Федоре. Значить, я просто заплутався в кількості військових. Спочатку там я заходив інформацію 3 тисячі, потім 5 тисяч. От 3 ви вправляєте мене. Пане Романе, до вас як до військової людини, до людини з практики ось такої військової. Скажіть, будь ласка, що ці військові навчання нам дають? Тому що з однієї сторони кажуть про те, що ну навіщо ви там дратуєте Росію? Проводите навчання, коли у вас війна на Донбасі. Так от, є такі заяви, які лунають. Інші кажуть, та ні, навпаки, це сигнали для того, аби росіяни зрозуміли, що у нас є союзники, і вони в разі чого готові нам допомогти.
Розкажіть, як ви дивитесь на таку історію? Я сам свого часу приймав теж участь у таких навчаннях, і вони вже йдуть багато років у нас, і це є дуже добре, коли країни НАТО безпосередньо у нас проводять такі навчання. Це демонстрація сили, в першу чергу, це демонстрація підтримки, і це показ того, що Україна не буде... Показ того, що Україна не буде сам на сам в разі там якоїсь агресії про Україну. Ну, в першу чергу, це підтримка. Тому це дуже добре. Знаєте, для мене було б ще дуже великим показником, і я думаю, що якби ми це питання розглядається, щоб після цих навчань, після того, як ми приймаємо досвід, який там є, потім після цього це дуже цікаво, коли ми працюємо, от ланки управління в системі НАТО працюють, але після цього було б дуже правильно, щоб ці підрозділи, які там є, на День Незалежності ще пройшли з нашими, оце круто, так. Да, з нашими підрозділами по Хрещатику. Дякую дуже. Ви знаєте, дійсно, ці навчання є показовими з точки зору навіть реакції Російської Федерації, яка в істериці, що не потрібно проводити ці навчання. А це означає, що ми робимо все правильно. Навіщо ми це робимо? Перше, для того, щоб показати, що наші Збройні Сили готові до адаптації, повної адаптації до стандартів НАТО і щодо злагодження, і щодо взаємодії, і щодо вирішення конкретних бойових завдань на рівні штабів, на рівні конкретних військових формувань. Я хочу сказати, що дійсно 3 тисячі чоловік, 17 військових літаків, 12 гелікоптерів, 30 кораблів, катерів і так далі. Це дуже потужна сила, яка дозволяє продемонструвати, до чого вже готова Україна. Дякую дуже вам за цікаву і динамічну розмову. Дякую, що завітали сьогодні до нас. Федір Веніславський, народний депутат України, «Слуга народу». Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос». Мене звати Юрій Бібік. Це програма «Акцент» на телеканалі НТН. Залишайтесь з нами, побачимось.